Пісня шістнадцята. Зміст шістнадцятої пісні. День тридцять сьомий. Телемах приходить до Евмея, і той приймає його з великою радістю. Він посилає Евмея в місто сповістити пенелопу про повернення сина. Одісей, підкоряючись Афіні, відкривається Телемахові, вони обмірковують разом. Як умертвити женихів. Тим часом ці останні, підбурювані Антіноєм, змовляються вчинити замах на Телемахове життя, але Амфіном радить їм насамперед довідатись про Зевсову волю. Пенелопа, дізнавшись про їх змову, докоряє Антіноєві. Еврімах лицемірно намагається її заспокоїти. Евмей повертається до своєї оселі. Упізнання одіссея Телемахом. Вдосвіта встав Одіссей, із божистим удвох свинопасом стали сніданок собі готувати, вогонь розпаливши, а пастухів вони пасти свиней перед тим відрядили. Враз підійшов телемах, але чуйні собаки гавкучі, все ж не загавкали, та спостеріг одіссей богосвітлий, пси завиляли хвостами, і кроки людини почув він, і до Евмея озвався, промовивши слово крилате, Хтось там, Евмею, до тебе прийшов, якийсь твій товариш. Чи із знайомих хто небудь не гавкають чуйні собаки, тільки хвостами виляють, та й кроки чиїсь то я чую. Ще не скінчив він і мови цієї, як син його любий, став на поріг. Свинопас здивовано з місця схопився і виронив посуди з рук, в якому іскристе вино він саме з водою мішав до господаря кинувсь назустріч, голову став цілувати, ясних його ока обидва і руки обидві, а з лиць його сльози рясні збігали. Так наче батько щорідного в щирій любові вітає сина, який з чужини по десятому році вернувся, Одинака, що пізно родився, тривоги завдавши, так телемаха божистого став свинопас богосвітлий і обнімати й всього, цілувать, наче смерті уник він. Врешті спромігся крізь сльози промовити слово крилате. Світло ясне моє, ти вже вернувсь, Телемаху, не думав. Я тебе, бачити, з дня, як відплив з кораблем ти на пілос. Ну, бо, заходь же, дитя моє, любе, дай глянуть на тебе. Втішитись дай, що ти прямо сюди, з чужини повернувся. Ти бо не часто у нас пастухів тут у полі буваєш, більше у місті живеш. І Як тобі не остогидне бачити там увесь час юрбу женихів знахабнілих? Відповідаючи так, Телемах тьмовитий промовив: Так воно й буде, татуню. Прибув я сюди задля тебе, щоб і побачити навіч тебе, й твоє слово почути, чи то ще мати моя? Чи може, із нею інший же хтось одружився? Одісеєве ж ложе самотнє, навіть уже й не застелене, лиш павутинням запнуте? Відповідь мовив йому свинопас, розпорядник пастушей. Досі душею незламна вона і весь час непохитна, дома сама пробуває. І в смутку й сльозах безостанних ночі безсонні й дні, їй безрадісно довгі минають. Мовив так він од нього, прийняв мідного списа, і через камінний поріг увійшов телемах тоді в хату, з місця свого підвівсь перед ним Одісей, його батько. Та телемах його стримав і мовив, озвавшись до нього. Гостю, сиди, для себе ми й інше тут знайдемо місце в нашій хатині. Ось чоловік цей мене десь посадить. Так говорив він і сів той на місце своє. Свинопас же свіжого віття накидав, овечим накрив його руном. Сів на цім місці тоді й улюблений син одісеїв. Потім в мисках дерев'яних подав свинопас їм печене м'ясо, яке від вечері вчорашньої в нього лишилось, в кошики плетені хліба зверхом поклав їм небавом, в чаші клинові вино розмішав їм, як мето й солодке, Справивши все це, він проти божистого сів Одісея, руки до поданих страв одразу ж усі простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, богоподібного врешті спитав телемах свинопаса звідки, татуню, прибув цей чужинець і, як мореплавці, в нашу ітаку його, «Привезли? І що то за люди, вже ж бо не пішки сюди, я гадаю, до нас він дістався. Відповідь ти йому так, свинопаса Евмею промовив, зараз, дитя моє любе, всю правду тобі розповім я. Хвалиться він, що родом з просторого криту походить, що в багатьох він містах побував серед різного люду, в довгих блуканнях таку божество йому випряло долю. Зараз же він з корабля переїжджих весь протів утікши, в хату до мене прийшов. Його я тобі доручаю. Зробиш, як знаєш, а він допомоги благає твоєї. Відповідаючи так, Телемах тямовитий промовив Словом в своїм, своїм, біні серце ти вразив, як же у домі своєму чужинця я можу прийняти? Ще молодий бо на руки свої я покластись не можу, щоб захиститись від мужа, що кривдити нас починає. Мати моя своїм серцем і досі ще надвоє важить, чи залишатись зі мною і дому свого пильнувати? Ложе, шануючи мужеве й славу свою у народі, чи за котрим і захеїв піти найзначнішим між тими, хто її сватає з тим, хто дарунків приносить найбільше. Гостя ж чужинця, якщо вже прибув до твого він дому, в плащ і хітон одягну, та в інше одіння красиве, меч йому дам двоєсічний і пару сандалій на ноги. І споряджу, куди серцем своїм і душею він прагне, а якщо хочеш, то сам в цій хатині ти ним попіклуйся, я ж йому й одіж сюди, надішлю і все, що потрібно для харчування, щоб ти з товариством своїм не втрачався. До женихів же у місто, і ти йому в кожному разі я б не дозволив, бо надто нахабні вони й зухвалі. Не поглумились без нього на прикрість мені і досаду. А одному, хоч би й дужому, проти громади такої важко що небудь зробить все одно вони будуть сильніші. Відповідь мовив незламний йому Одісей богосвітлий Друже, якщо і мені тут вільно втрутитися в мову. Любе моє виривається з серце з грудей, коли чую, скільки безчинству женихи, як розказуєш ти, натворили в домі твоїм проти волі такого, як ти чоловіка. Ось що скажи мені ти добровільно піддався їм, чи, може, всі тебе люди ненавидять голосом ведені Божим. Чи на братів нарікаєш? Бо вправі на них покладатись, кожен в борні, хоча б і яка була бійка велика. Був би такий, як ти, молодий, із такою ж душею. Чи одісеє б я був бездоганного син, а чи й сам він вернеться ще він з блукань, ще дає на те доля надію? Хай мені голову вражий зітне чужеземець, якщо я. З губою сам не нагрянув на всіх женихів знахабнілих, до одісея, сина Лаерта, у діму війшовши, Хоч би юрбою мене одного вони всі й подолали, краще убитим у домі своєму волів би я бути і трупом лягти, ніж безкраю на їхні безчинства дивитись, як зневажають гостей моїх. Як по світлицях чудових наших челядниць, служебних жінок безсоромно, безчестять, як розливають вино і всі проїдають припаси так безрозсудно, безтямно, без краю кінця і без глузду. Відповідаючи, так Телемахтямовитий промовив, зараз, чужинче, одверто всю правду тобі розповім я. Ні ворожнечі до мене в народі, ні гніву немає, не нарікав на братів я, що вправі на них покладатись кожен в борні, хоча б і яка була бійка велика. Одинаками бо вів нам кроніон усі покоління, мав одного лише сина, Лаерта мій прадід Аркесій, мав одного й Одісея Лаерт Одісей же мене лиш мав одного, і того на недолю він дома покинув. Тим то й багато так люду, ворожого в нашому домі. Скільки на цих островах державців не є можновладних, саме Доліхію, і закиту густо укритого лісом, скільки їх тут не кермує на цій крименистій ітації, всі мою сватують матір, і дім мій нещадно грабують. Шлюбу ж бридкого вона ні відкинуть не сміє, ні краю їх домаганням покласти не може. Вони ж об'їдають весь мій маєток і скоро із самого мене пошматують. Тільки заховано це у лоні богів всемогутніх. Швидше ж татуню іди. До розумної ти Пенелопи і розкажи, що я пілосу цілий вернувся і здоровий. Я ж залишуся у тебе, аж поки назад ти прибудеш, все їй звістивши самій, щоб інший про сеї захеїв хтось не довідавсь, багато бо хто мені лихо готує. відповідь ти йому так свинопаса Евмею промовив. Знаю я все й розумію, і так само, як кажеш, ти думав, ти ж усю правду тепер розкажи мені щиро й одверто. Чи й Лаерта нещасного треба мені із цією вістю зайти? Хоч і дуже він за Одісеєм журився, та доглядав про те в полі роботи і щеляддю в домі, їв він, і пив, коли серце. У грудях до того схиляло, з того ж часу, як своїм кораблем ти упіло сподався, більше він, кажуть, не їсть і не п'є, як звичайно, бувало. Не доглядає й роботи, а тільки з плачем та зітханням в смутку сидить і в'яне, усе на костях його тіло. Відповідаючи так, Телемах мовитий промовив. Шкода, та все ж залишимо його, хоч і як це нам гірко. Тільки б власного вибору щось нам залежало смертним, спершу обрав би лиш день я повернення батька додому. Матері, все сповістивши, вертайся назад, до Лаерта ж сам у полях не блукай, а їй ти скажи, щоб до нього ключницю нашу, служебку. Вона якнайшвидше послала потай од інших, а та хай старого про все повідомить. Мовивши це, відіслав свинопаса, сандалії взявши, той їх до ніг підв'язав і до міста пішов, від Афіни не заховалось, що вийшов Евмей, свинопас із кошари. Ближче вона підійшла, на вигляд, мов жінка прекрасна, росла й ставна. В рукоділлях жіночих майстриня уміла, ставши у дверях, вона Одісеєві тільки з'явилась, а телемах не побачив і зовсім її не помітив. Не перед кожним відкрито себе виявляють богове. Лиш Одіссей її бачив та пси, що й не гавкнувши навіть із кавучанням від страху, з кошари усі повтікали. Злегка бровами кивнула вона, Одісей богосвітлий, враз догадався до муру високого вийшов із хати і зупинився перед нею. До нього звернулась Афіна. О, Лаертід, богорідний, удатний на все Одісею. Зараз же синові слово, скажи, не таївшись од нього, як вам удвох женихам, Уготовивши смерті загибель, в місто славетне податись, сама ж бо від вас я недовго осторонь буду, готова я поряд із вами до бою. Тут Одіссея же злом золотим доторкнулась Афіна, випраним чисто плащем і хітоном, вона йому спершу у плечі укрила й осанку, ставну й моложавість вернула. Знову смуглявий він став, і повніж заокруглились лиця, чорною знов бородою усе обросло підборіддя. Все це зробивши, вона відійшла. Одісей же в хатину знов повернувся. Дуже! Здивований син його любий вбік свої очі відвів, боячись, чи не бога він бачить. Врешті озвався і слово до нього промовив крилате. Зараз ти іншим здаєшся, мій гостю, ніж був ти раніше. Інше ти маєш одіння і зовсім не те твоє тіло, чи не один ти з богів. Що простором небес володіють, зглянься на нас і дозволь принести тобі жертву священну і золоті, коштовні дарунки, озмилуйсь над нами. У відповідь мовив незламний йому Одісей богосвітлий. Ні, я не бог, і чому до безсмертних мене ти рівняєш? Батько я твій, за якого в зітханнях ти стільки скорботи, терпиш весь час і насильству від людей зазнаєш ти зухвалих. Мовивши це, почав цілувати він сина, і струмили з лиць його сльози на землю, що стримував їх він до того, та Телемах не повірив, що то перед ним його батько. І знову до нього, звернувшись, у відповідь, так йому мовив Не Одісей ти, не батько мій, ні, то якийсь мене зводить Бог, щоб я потім ще більше зітхав після того і плакав. Смертній людині ніяк бо таке неможливо зробити розумом власним, лиш Богу, як з'явиться він перед нами легко зробити себе молодим чи старим, як захоче. Щойно ти дідом старим тут сидів у брудному лахмітті, і схожий уже на богів, що простором небес володіють. Відповідаючи, мовив тоді одісей велемудрий ні телемаху не слід ні надто вже так дивуватись, ні сумніватися так. Коли дома вже батько твій любий, інший сюди одіссей ніякий до вас не прибуде. Це ж бо я сам, що стільки недолі зазнав у блуканнях, аж по двадцятому році до рідного краю вернувся. Те ж, що тут сталося, то справа Афіни, що здобич дарує. Отже й мене, як схотілося їй, бо усе вона може. То на убогого старця подібним зробила, то раптом на молодого, красивого мужа у гарнім одінні. Легко бо вічним богам, що простором небес володіють, чи звеличати, чи зовсім принизити смертну людину. Так він промовив і сів. Рясні проливаючи сльози, став телемах обнімати свого благородного батька, стриматись більше не в силі, обидва вони заридали. Плакали ревно вони, від хижих птахів голосніше Кань пазуристих або надморських орлів, що з гніздав них. Забирали селяни малих пташенят ще без перих. так жалібні вони сльози обоє з під брів проливали. В й журбі, так зайшло б їм і сонце за обрій, та Телемах обізвався нарешті і мовив до батька, як тебе, батько мій любий, яким кораблем мореплавці в нашу ітаку сюди привезли. І що то за люди, все ж бо не пішки сюди, я гадаю, до нас не дістався. Відповідь мовив незламний в біді Одісей богосвітлий. Зараз, мій сину, отверто всю правду тобі розповім я. Славні мене привезли мореплавці Феаки, що й інших переправляють по морю людей, хто до них прибуває. Спав на швидкім я, вони ж провезли мене морем і на ітаку садили, і дарів надавали коштовних міді і золота, і безліч усяких тканин і одежі. Все це лежить у печері, заховане з волі безсмертних. Нині ж сюди я прибув. За порадливим словом Афіни, обміркувати удвох, як лихих ворогів нам позбутись. Перелічи ж мені зараз усіх женихів, щоб докладно, з певністю знав я, і скільки їх є там, і що то за люди. Отже, я в серці своїм бездоганнім усе розсудивши, зважу тоді, чи здолали б. Одні ми з тобою, без інших справитись з ними чи інших покликати нам доведеться. Відповідаючи так, Телемах промовив Батечко любий, багато я чув про діла твої славні, і рук твоїх міць бойову, і мудрість твою у пораді все ж я дивуюсь, сказав ти занадто адже неможливо. Проти такої їх сили змагатися двом чоловікам. Тих женихів не один бо десяток, не два, а багато більше. От зараз чисельність їх знатимеш ти докладніше. Тільки з доліхією тут п'ятдесятих і двоє добірних є юнаків, а з ними ще і шестеро є челядинців саме їх двадцять чотири сюди прибуло чоловіка, з закінту двадцять ахеїв, до того ж наїхало юних та й самої ітаки дванадцять мужів, найзнатніших. Є з ними разом окличник, Медонт і пісняр божественний. Є ще й прислужники два, досвідчені різати м'ясо. Отже, якби ми наважились. Вийти на всіх, хто є в домі, не довелось би зазнать нам гіркої, страшної відплати. Краще, зміркуючи, не можна знайти нам собі оборонців, зваж, хто душею прихильний до нас в обороні нам став би. Відповідь мовив незламний в біді Одісей Богосвітлий. Тим то й скажу тобі я. Ти ж послухай мене й пам'ятай це. Зважно, чи досить того, що й батько наш Зевс і Афіна нам допоможуть, чи треба нам інших шукать оборонців? Відповідаючи так, Телемах тимовитий промовив, Ті, кого ти називаєш, найкращі для нас оборонці. Хоч вони й високо в хмарах живуть, на людей вони інших і на безсмертних богів свою владу від тіль простягають. Відповідь мовив незламний в біді Одісей Богосвітлий. Лиш небагато часу вони будуть обоє лишатись, осторонь бійки завзятої, щойно поміж женихами й нами зав'яжеться справа, Ареєва в домі моєму. Ти ж, як тільки світанок настане, йди швидше додому, із женихами зухвалими там перебудеш тим часом. Трохи пізніше й мене свинопас запровадить до міста у вигляді старця з торбами жебрущого вбогого діда, хоч і почнуть мене в домі, твоєму вони зневажати, серцем своїм і зневаги й образи тізнусть. Терпеливо, хоч би й за ноги по хаті за двері мене волочили і навіть ударили чимось. Дивися й на це ти спокійно. С ласкавими лиш, умовляй їх словами безчинства ці припинити, тільки напевно вони умовлянь тих вже не послухають. Близько бо день, що їх вирішить долю. Ще тобі інше скажу я, а ти заховай в своїм серці. Щойно Афіна до серця вкладе мені це велемудра. Я головою кивну тобі, ти ж, це помітивши зразу, зброю для бою придатну, всю, скільки не є її в домі, скрізь позбирай і склади, десь на поверсі в затишнім схові, разом усю. Женихів же. Як це, спостерігши про неї, стали б питати, солодкими знов заспокоїш словами. Я її виніс од диму. На ту вона зброю й не схожа, що залишив одісей, як походом подався до Трої. Вся віддихання вогню почорніла вона й пошкарубла. Ще й важливішу, кроніону серце поклав мені думку. Якби, упившись вином і сварку якусь розпочавши, ви не поранили тут один одного, та не зганьбили сватання й учти, бо тягне до себе людину залізо. Тільки для нас, Теобог, два мечі приготуй, і два списи, і два із бичачої шкури щити, щоб у руки узяти, як нападать почнемо. Женихам же палада Афіна з Зевсом порадником розум цілком затуманить, тим часом ще тобі інше скажу я, а ти заховай в своїм серці. Якщо ти справді мій син, і походженням з нашої крові, хай не почує ніхто, що тут Одісей в своїм домі, ані Лаерт, ані той свинопас, хай нічого не знає. Ані з домашніх хто небудь, ні навіть сама Пенелопа, тільки удвох я і ти будем настрої знати жіночі. І чоловіків челядинців ми можемо так перевірити. Хто з них шанує нас, хто нас боїться у серці своєму, і хто ні пошани до нас, ні поваги ні трохи не має. Відповідаючи син йому, Ось що промовив присвітлий Батько мій в твердості серця мого, ще не раз, ти, гадаю, впевнися, досі у нім легкодухості ще не бувало. Та невелика протеж і користь для обох нас, гадаю, буде із того подумати трохи і над цим попрошує. Довго тобі по своїх довелось би ходить володіннях. Поки про кожного все б ти розвідав, а в домі спокійно нищили б наше тим часом майно ті зухвальці без жалю. Що ж до жінок, то їх перевірити й зараз прошу я. хто з них тебе не шанує, яка поміж ними невинна. Чоловіків же по їхніх кошарах, проте я не хотів би перевіряти, встигнемо. Це ми й пізніше зробити, якщо ти й справді мав знак відзевса егідодержавця. Так між собою вони провадили стиха розмову, а до ітаки міцний корабель вже підплинув тим часом той, що піла свозив Телемаха і всіх його друзів. Зразу ж, як тільки зайшли уже в глибоководну, Затоку. На суходіл вони витягли свій корабель чорнобокий, снасті потому позносили з нього пособці відважні, а подарунки до клітія в дім віднесли вони цінні. Потім окличника в дім послали вони одісеїв, щоб повідомлення він передав пенелопі розумній, що Телемах наказав корабель припровадити в місто. Сам же лишився у полі, та хай не боїться нічого мужня владарка, і слізьми вона ревними хай не вмліває. Отже, зустрілись окличник, тоді й свинопас богосвітлий, що з однаковою вістю до жінки тоді поспішали, а до домівки божистого володаря підійшовши перед всіма на подвір'ї, з жінками окличник промовив, вже твій улюблений син, Володарко, додому вернувся. До Пенелопи тоді свинопас підійшов і тихенько все розповів їй, що син її любий звелів розказати. А як доручення повністю виконав, зразу ж подався він до свиней своїх, дім і подвір'я її, залишивши. А женихи зажурились, уражені звісткою тою, натовпом вийшли вони з господи замур Височенний і кружкома проти брами вхідної усі посідали. Перший тоді Еврімах, син поліба, між ними озвався. Друзі, велику вдалось Телемахові справу здійснити. Путцю відбувши з ухвалу. А ми ж говорили не вдасться. Отже на воду чорний спустім корабель що найкращий, вірних зберім веслярів і вирядім їх якнайшвидше, хай сповістять вони тих, щоб негайно додому вертались. Ще не скінчив він і слів цих, коли амфіном обернувшись Вгледів, що вже корабель їх у глибоководній затоці, і люди спускають вітрила і весло вже прибирають. Він от душі розсміявся і так до присутніх промовив Нічого їх сповіщати. ось тут вони вже у затоці. Може, з богів хтось сказав їм, а може, й самі вони в морі. Бачили той корабель, а догнати його не здолали. Так він сказав, а вони повставали й на берег побігли. На суходіл уже витягли там корабель чорнобокий, всі уже й снасті позносили з нього пособці відважні, потім юрбою на площу самі подалися, нікому ні з молодих, ні з старих, не дозволивши з ними сидіти. Саме тоді Антіной, син Евпейта, до них обізвався. Горе, боги із біди, чоловіка цього врятували, цілими днями на скелях, овіяних вітром, сиділи наші дозорці позмінно. А вже як заходило сонце, ми не на суші спокійно проводили ніч, а на морі. Вбистим своїм кораблі дожидали ясного світанку, на Телемаха чигаючи, щоб захопить його й тут же вбити, а Бог тим часом додому його допровадив. Отже, подумаймо, як Телемахові тут учинити злую загибель, щоб він її вже не уникнув. Я певен, поки живий він, не вдасться нам діло своє довершити. Сам бо розумний уже, і в думках він своїх, і в порадах, люди ж тутешні до нас прихильності не виявляють Діймо ж раніше, ніж сам він Ахеїв до площі міської всіх позбирає, бо гаятись довго не буде, я певен, гніву свого не гамуючи, перед всіма він розкаже, як готували ми смерть йому наглу, але не устигли. Люди ж ті нас не похвалять, про намір лихий наш почувши. Як би нам лиха вони не вчинили, та нас не прогнали з нашого краю, тоді в чужину нам іти доведеться. Упередить його треба, і за містом схопити у полі, чи у дорозі. Скарби всі й запаси його заберемо, і між собою по згоді поділимо ми, а домівку. Ненці його віддамо і тому, хто дружиться з нею. А як моя ця порада вам не до вподоби, й ви хотіли б, щоб залишився він живий і добром володів би отецьким, то перестаньмо збиратись і серцю приємні достатки тут проїдати. Нехай її кожен із власного дому сватає, віном її добиваючись. Вийде за того, заміж вона, хто більш принесе і хто їй судився. Так говорив він і всі у глибокім сиділи мовчанні. Врешті тоді амфіном озвався до них і промовив Нісів син, ясносвітлий арета владущого парость він із дуліхію був, на пшеницю багатої трави, був Водієм женихів, і найбільший з них Пенелопі мовою був до вподоби, та й серце він мав непогане. Отже, розсудливо він озвався до них і промовив Друзі мої, ніколи не зважився б я Телемаха вбити. Страшна бо то річ убивати людину із роду володарів. Спитаймо. Раніше в богів ми поради. Буде на це нам ухвальний від Зевса Великого Вирок. Сам тоді вб'ю я його, ще й усіх вас до того закличу, а заперечать боги до стримання і я закликаю. Так говорив Амфіном, і вподобалась їм його мова. Змість повставали усі і подалися у дім Одісеїв, та, увійшовши у кріслах, вони посідали різьбленних. Спало тим часом на думку тоді Пенелопі розумній до женихів проте вийти надмірно уже знахабнілих. Знала вона, що для сина її тут загибель готують. Все розповів її окличник Медонд, що їх змову підслухав. Входить владарка в кімнату. З жінками служебними разом, до женихів увійшовши, і з ними в жінках богосвітла стала вона під одвірком, що дах підпирає надійно, й лиця закривши собі світлистим ясним покривалом, до Антіноя з докором звернулася і так говорила. Гей, Антіною, підступний, зухвальцю! Кажуть про тебе люди і такські, що ти, між ровесників, найвидатніший, й словом розумним. Та зовсім не так воно справді. Як божевільний посмів Телемахові ти готувати смерть і загибель? Чи зважив на тих, що моляться, в кого свідком є Зевс? Це ж не честя для іншого коїти лихо. Мабуть, забув, як батько до нас утікав твій від страху перед своїми ж людьми. Страшний він на себе накликав, гнів їх за те, що до зграї тафійських піратів, приставши, лиха накоїв феспротом, що з нами були у союзі. Хтіли убити його і Любе з грудей його вирвати серце. Ще й всю поїсти у нього за видну худобу численну. Та одісей не пустив їх і стримав, хоч як намагались. Ти ж його дім об'їдаєш безчесно, шлюбну дружину сватаєш. Сина шукаєш убити і смутиш мене тяжко. Тож перестань вимагаю та й іншим звели схаменутись. Відповідь так. Еврімах син Поліба до неї промовив. Мудра і карія, донько, славетна умом Пенелопого. Будь спокійна, нехай твоє тим не тривожиться, серце. В світі такого нема і не буде, такий не родився, хто б на сина твого Телемаха смів руку підняти. Поки живу на землі, і поки ще світ я цей бачу. От що скажу я тобі, і справді це так воно й буде. Кров його чорна відразу ж на списій моїм заструмує, городоборець мене одісей ще дитям на коліна часто до себе садив і шматками печені смачної з рук годував, ще й червоним давав запивати напоєм, тим то і мені телемах від інших усіх найдорожчий, приятелів, Запевняю не варт йому смерті боятись від женихів, а від бога звичайно її не уникнеш. Так заспокоював він, а сам готував йому згубу. Вийшла тоді Пенелопа наверх у світлисті покої і за Одісеєм, за мужем коханим там плакала доки. Сон їй, солодкий навії, звела Ясноока Афіна. До Одіссея й до сина прийшов свинопас Богосвітлий ввечері, в час, як вони, заколовши свиню однорічну, вже готували вечерю. Тим часом Афіна, близенько до Одіссея, сина Лаерта, тоді підійшовши, вдарила злегка жезлом і знов обернула у старця в Ворваннім лахмітті на те, щоб не міг свинопас упізнати і не побіг би у дім до розважної він Пенелопи з вістю, якої б у серці своїм не здолав затаїти. Перший тоді телемах озвався до нього й промовив Ти вже прийшов, богосвітлий Евмею, що чути у місті? Чи повернулись додому? Оті женихи гордовиті, засідки вже, чи й досі чатують, хоч я уже дома. У відповідь ти йому так, свинопаса Евмею, промовив, якось не спало на думку питати про це й дізнаватись, місто мішовши, серце мене, як мерщій спонукало переказати сповіщення й швидше додому вернутись. Товаришів твоїх бистрий посол на путі міністрівся, вісник, про все він раніше від мене звістив твою матір. Знаю я інше також, бо власними бачив очима. Як повертався і над містом вже був я, де пагорб гермесів раптом побачив швидкий відтіля корабель, я що входив в нашу затоку, багато людей метушилось на ньому. Аж угинався, щитів він увесь із писів двоєсічних. Мабуть, вони це й були, я гадаю, напевне ж, не знаю. Мовив він це, і Телемахова сила всміхнулась священно, глянув він нишком на батька, щоб лиш свинопас не помітив. Всю закінчивши роботу, вечерю вони зготували. І сіли вечеряте, кожен в тій рівну мав долю. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, всі про постелю згадали, І сну спожили подарунки.